делегував туди Руслана Черненка. Подача у штрафний майданчик. І Іванов якраз вступає у гру. І зараз ще одна подача. Удар по воротах. 1-0. І всі озираються. Футбольне закидання вперед зараз. Небезпечно може бути. Зараз удар 1-1. Зрівняла рахунок Полтава. На жаль, атака завершилася головою. Поїдіть на турнірі таблиці першої ліги. Може спокійно грати із командами першої шістки навіть. Кстати, теж. Обратите внимание, сейчас у нас первый шестер. Удар и 2-1. На жаль. Вот удар головой. Обробляючи м'яч, Трановський не зміг виконати прицільну навісну передачу. Дігтярьов трохи засильно дав. Відібрав він м'яч і знову Дігтярьов. Простріл. Немає кому замикати. Дігтярьов в 11-метровій дмітці пробиває. Зверніть увагу, сьомий номер на лівому фланзі. Максим Дігтярьов, форвард. Ну. Потроху-потроху заповнюються трибуни стадіону «Спартак», незважаючи на те, що будній день. І ще одна контратака. Вибачте, момент зараз. Можна пробивати, і рахунок вже відкрито в нас. Дуже швидко, і хто забиває... Снова Трояновский. Алексей Савченко. Игорь Юречко. Ой-ой-ой-ой-ой. Удар и гол. Іванов віддає прекрасну передачу на Дігтярьова. Дігтярьов. Удар по воротах 1-1. От чудовий гол, який забуває Дігтярьов. І дуже швидко Полтаві діграється. Дісталося Кучинському. Насібулін. Дотик робить передачу на лівий фланг. Олійник обігрує Пінчука. Пінчук робить... Перепрошую, Олійник робить закидання на Трояновського. Подача до... Ух, який гол забуває Полтава. Рахунок... Дегтярьова. Давайте дивитися за цією дуелю. Забиває Максим. По 31 року цим футболістам, а тут непогано на правому фланзі, розрізна атака Полтаву, удар! Ударом, з хорошим голевим чуттям, може і пас віддати, і сам поворотом пробити. От неплоха атака полтавчан, і третій м'яч. Насібулін Дігтярьов. Насібулін хід Дігтярьову. Той з м'ячем, простріл одразу і 3-0 забиває Насібулін.